Макарони, гречка, рис, ячмінка, пшенична, манка, перловка. На два тижні не знаю, чи нам вистачить. Продукти першої потреби для пацієнтів психіатричної лікарні закупили волонтери. Допомагати хто чим може, кинулися після заклику у соцмережах. Казенних харчів залишилося на лічені дні. Без цукру були, напевно, більше 10 днів. Ми були взагалі без цукру. А мали, що ми мали? Вівсянку, перловку, там якісь залишки трошки макаронів. М'ясо і рибу ми отримали ще в березні місяці. Більше коштів у нас на то нема. Хворі їли б саму кашу на сніданок, обід та вечерю, кажуть медики, якби не допомога благодійників. Зробили безоплатну передачу харчів з ліцею імені Героїв Крут. У них не почалося навчання у зв'язку з тим, що карантин. І ми минулого тижня в понеділок привезли 6 тонн картоплі, 300 кілограм буряка, 100 кілограм капусти. Для одужання пацієнтам потрібне збалансоване харчування та вітаміни, кажуть медики. Проте на це у лікарні найближчим часом не сподіваються. Має раціон наповнений бути достатній кількості білками, жирами і вуглеводами. Нема фінансування і не можу я в раціон ввести ні білки, тому що немає ні м'яса, ні риби, ні яєць. Потрібно овочі, потрібно фрукти і потрібно білки. Не вистачає у закладі і ліків. Медики кажуть, часом купують препарати за власні гроші. Нам бракує антисудомних лікарських засобів, нам бракує лікарських засобів, які використовуються для лікування шизофренії. Також бракує багатьох нейролептиків. У нас немає шприців, у нас немає систем для переливання розчинів, у нас немає рукавичок, у нас немає масок, у нас немає дезінфекційних засобів. Медики з острахом чекають на ситуацію, коли може знадобитися невідкладна допомога, але не буде чим рятувати. Кажуть, серед пацієнтів є хворі, які потребують постійного лікування. При недостачі антисудомних препаратів у пацієнта може розвинутися епістатус, що може призвести до смерті. Оскільки в нашій лікарні нема реанімації, то там час для нас на хвилини. Пацієнти будуть мати агресивну поведінку, вони становлять загрозу для оточуючих. Хворих цієї психіатричної лікарні виходжуть з 50-х років минулого століття. Нині тут перебувають майже 400 пацієнтів і половина з них проживають постійно. Сьогодні хворі та лікарі медзакладу опинилися на межі виживання. Складна ситуація у лікарні склалася з 1 квітня, відтоді як запровадили другий етап медреформи, розповідає керівник медзакладу. Лікарня стала отримувати мінімальне фінансування. Гроші ледь вистачає на зарплати, кошти на оплату комунальних послуг заклад просить в органів місцевого самоврядування, а пацієнтів годують волонтери. З самого старту це був фарс недофінансування. Психіатрію не можна фінансувати за пролікований випадок. Її треба фінансувати за можливість надання медичної допомоги, за готовність надання медичної допомоги, так як це робить весь світ. Не може 7200 гривень вистачити, одному потрібно 7200 гривень на тиждень, тобто іншому пацієнту це передбачено на 3 місяці, а ще іншому на рік. В обласному департаменті охорони здоров'я пропонували закладу приєднатися до Львівської обласної психіатричної лікарні з метою економії коштів. Від реорганізації колектив відмовився. У разі приєднання, то я би тут вже був в статусі, напевно, голови ліквідаційної комісії даного підприємства. Нині чиновники шукають вихід зі складної ситуації лікарні. З варіантів, які пропонуються, Львівська обласна державна адміністрація – це є розмежувати суто медичну складову проблему і соціальну на базі, і, зокрема, таких закладів. Тобто соціальну складову залишити на їхній базі, щоб ці пацієнти по факту залишались там, але вони вже не проходили лікування, знаходились там і отримали свою необхідну соціальну підтримку. Колектив психіатричної лікарні написав листи звернення з проханням допомогти у всі владні установи і вимагають від МОЗу переглянути фінансування психіатричних закладів. Марта Шиколева, Радіон, Львівська область, 5 канал.